Відтепер у центрах масової вакцинації щеплюватимуть лише вакциною Pfizer. Нині на Кіровоградщині в наявності понад 8 тисяч доз. Отримати щеплення можна вихідними, звернувшись до одного із 7 центрів, що розташовані на території області. У Кропивницькому такий центр працює щоденно. Вакцинуватимуть препаратом CoronaVac лише у Знам'янці. Ті, хто отримали перше щеплення коронаваком у центрах масової вакцинації, за другою вакциною повинні звернутись до сімейного лікаря. Оскільки в них наявності буде лише Pfizer, будуть робити і вакцинацію, і первинну вакцинацію Pfizer для всіх бажаючих. Угу. В місцях, в пунктах щеплення, не в центрах, в пунктах щеплення, як паралельній платформі, яка є в кожній поліклініці, доступні окремо навчені бригади по Pfizer і по коронаваку. І сімейний лікар скерує цю людину на вакцинацію безпосередньо ближче вже додому, не до центру вакцинації масово. Спека понад 30 градусів уже тиждень тримається у Кропивницькому. Рятується від неї хто як може. Більшість містян відчуває згубний вплив на здоров'я. Слабость, головні болі у мене. Я вообще, у меня дело в том, что я человек больной сама по себе, поэтому в любом случае я очень тяжело переношу жару. Від спеки також страждає і подружжя кропивничан Валентина та Борис Притули. Кажуть, на це впливає і їхній поважний вік. Однак для себе вони знайшли вихід із ситуації. Нам більше приходиться в водичку йти, купатися. Пить водичку, пить побільше сок. Води. Соль це треба справа. Употребляти, соль тримає влагу в організмі. Да, так що ми вже знаємо, стакан води випиваєш, і потім пів ложечки солі, нежелательно морської, не простої солі. І вона зберігає вологу. Світлана Вергун гуляти із сином по обіді не ризикує, хоча й каже, що така температура повітря її не лякає. Ні, вона на нас зовсім не впливає, ну взагалі ми стараємося не виходити таку жару. А так, я ж кажу, головне в тіньку. Чи тіцяця? Так що ні, водички побільше і все. У спеку вкрай важливо не лише вберегтися від теплового удару. Потрібно не забувати пити достатньо рідини, аби уникнути зневоднення, запевняють лікарі. Не бажано їсти жарені, солоні страви, тому що вони затримують рідину і погіршують стан хворих, особливо серцево-судинний захворюваннями. Натомість важливо їсти більше овочів, фруктів та пити соки, завдяки яким організм поповнюється вітамінами. Однак є певні ознаки, завдяки яким можна зрозуміти, що ви перегрілись на сонці. Почервоніння шкіри, головний біль, нудота, може бути блювання. Може знизитись тиск навіть у гіпертоніків. Синоптики кажуть, спека протримається недовго. До 20 липня максимальна температура буде 36 градусів. Потім на території області очікуються грози та навіть град. 20-21 липня температурний фон дещо знизиться, десь на 4-6 градусів. Можливі опади, десь помірні дощі, грозові дощі і в окремих пунктах у супроводі граду та шкваля. А поки що на вулиці тримається спека, то виходячи з дому, не забувайте з собою брати головний убір, прохолодну воду та вдягати світлий одяг. А ще ходіть по затінку та бажано не по обіді. Валентина Шиповал, Катерина Савінова, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. Філія Донецького медуніверситету у Кропивницькому таки працюватиме. Про це розповіла очільниця області Марія Чорна. Посадовиця зазначила, вчора відбулася онлайн-зустріч з міністром охорони здоров'я. Серед присутніх були й представники медвишу з Краматорська. Вони визнали, що у Кропивницькому є необхідна матеріальна база і клінічна кафедра для навчання. Також на посаді ректора вишу відновили Петра Кондратенка. Сьогодні вигідно і для Кропивницького, і для університету, щоб ми використовували ту ліцензію, яка є в університету, а це 1620, ну, сьогоднішній день 1625 місць ліцензійних, це 1075 місць – це медицина, 50 – педіатрія, 260 – це стоматологія, 240 – це фармація. Тому сьогодні у нас в Кропивницькому поки що три спеціальності – це педіатрія, стоматологія і медицина. Ну, може, колись буде і фармація. Він працює на сьогоднішній день в нас на території області. І абітурієнти можуть подавати документи та вступати до цього навчального закладу.
Затримали на хабарі керівника одного з районних військкоматів. Тепер йому загрожує до 10 років за ґратами. Чоловік оформлював білі військові квитки призовникам, аби ті вважались непридатними до служби. За це разом з пособниками вимагав хабар у $2200. Порушників затримали співробітники СБУ під час передачі такого документу призовнику. Вони налагодили схему вимагання та отримання грошових коштів за видачу білих, так званих білетів для призовників. Ухилення від військової служби. Вчора їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368. На двох олександрійських пляжах заборонено купатися. Обидва місця відпочинку облаштовані на берегах річок. Виявили, що на дитячому пляжі парку імені Шевченка вода не відповідає, річкова вода не відповідає нормативним документам по лактозопозитивній кишковій паличці. У 6 раз перевищує норму 5000 одиниць на дециметр кубічний. А на пляжі ГО Альбула на річці Березівці пісок не відповідає нормам по замістам бактерій групи кишкової палички. Балансоутримувачам цих пляжів рекомендували оновити пісок та встановити попереджувальні таблички про заборону купання. Проте в Олександрії є чимало інших місць, де відпочивати цілком безпечно. Загалом фахівці Центру контролю і профілактики хвороб перевірили 8 офіційних пляжів. Власники і орендарі водойм отримали погодження і від рятувальників. Всі пляжі були обстежені водолазами, водолазним відділенням РЗСП міста Кропивницького. За результатами обстеження було власникам було передано акти обстеження дна, також паспорт акваторії дна і виявлено ряд небезпечних предметів, які були на акваторії пляжу. Крім цього, власниками пляжів були облаштовані рятувальні пости. На постах є рятувальні мотузки, рятувальні жилети, порятункові круги. До переліку безпечних водойм увійшли також місце масового відпочинку на узбережжі затопленого гранітного кар'єру у Звенігородці та три пляжі на колишньому Байдаківському вуглерозрізі. В 70-х роках минулого століття тут видобували буре вугілля. Потім звідси брали пісок і глину для будівництва фактично всього міста Олександрії. Зараз на місці колишнього розрізу утворилася велика водойма і діє одразу три пляжі. Це улюблені місця відпочинку олександрійців. Два з цих пляжів – платні. Першою облаштували свою зелену садибу родина Ділієвих ще 13 років тому. Тут передбачено все для комфортного і безпечного відпочинку. На початку літа до нас приїжджала санстанція, брали проби води, піску, приїжджали рятівники-водолази, обстежували дно. Відпочинок на нашому березі безпечний, на що є всі відповідні документи. Платні пляжі на Байдаківському розрізі розташовані за 10 кілометрів від Олександрії, тож треба враховувати час на дорогу. А от комунальний пляж у північній частині цієї ж водойми знаходиться трохи ближче. За цим пляжем доглядають комунальники. Він безкоштовний і до нього їздить кілька рейсових автобусів. Мені подобається цей пляж. У мене троє дітей, ми сюди приїжджаємо чуть ли не кожного дня, кожного літа. Чисто, зручно, комфортно, близько, весело тут. Два облаштованих пляжі є і на Ставках у Перемоцькому мікрорайоні. Одним опікується організація «Рибалок Розвага», іншим – громадська організація «Перемога». Чисті вода і пісок також у місці відпочинку на Войнівському водосховищі біля дачного масиву. А от узбережжя колишнього Морозівського розрізу ніхто не перевіряв. Морозівка – неофіційний пляж. Морозівку ми не перевіряли. У нас до плану він не внесений, моніторингове дослідження. Пляжі на Морозівці утворила сама природа, а люди протоптали стежки до них. На Морозівський розріз ми потрапили майже одразу після дощу, тож людей сьогодні на пляжі мало. Але сліди їх порубування видно наочно. Морозівський розріз, як і Костянтинівський, поки навіть не визначені як водойми. Проте органи місцевого самоврядування громад вбачають їх як привабливі туристичні об'єкти. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Сімнадцятого липня в області буде сонячна і спекотна погода. Вітер змінних напрямків 1,8 метрів на секунду. В області температура повітря в день досягне позначки у плюс 33-37 градусів, вночі становитиме 18-25 градусів тепла.
У Кропивницькому вдень очікуємо від 34 до 36 градусів вище нуля. Вночі 19-23 із позначкою плюс.